Всем привет! Это уже наша третья серия. Если у вас есть желание и возможность, вы можете помочь нашему проекту донатами, реквизиты для которых вы сможете найти в описании под этим видео. Также ставьте лайки, колокольчики, подписывайтесь и ставьте комментарии. Таким образом, это видео сможет увидеть большее количество людей. Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною. Хотим познакомить вас с нашей героиней Юлией с Бородянки. Юлия, расскажите, пожалуйста, вашу историю. Я еще до войны попала в больницу, а мама с Бородянки. Когда я лежала в больнице, вот это все случилось. Что-то случилось. Вот на районе у нас просто повітряна тривога. Вот я попала в больницу, и мама приехала с старшей дочкой посидеть дома. Мама с Бородянки. Мы все живем, и сестра в Бородянке. И случилось 2 марта, как раз этот дом, в котором мы живем, попала бомба. Но, слава богу, никого дома не было. Это девятиэтажки. Девятиэтажка напротив Дома культуры как раз. Вот это, средний подъезд, 3-й этаж, мама как раз там жила. И, к сожалению, на сегодня ничего не осталось. Ну, слава богу, все живы. Мама, мы, сестра, все уехали. Ну, ничего не осталось. Поэтому мама сейчас со мной остается здесь. Мы нашли Вот вас так. через вашего дядю. Дядя, я так да, понимаю. дядя и тетя, они живут недалеко от нас, там частный дом Да, у них. да. Но у них, к сожалению, тоже дом очень пострадал. Они попали в дом один раз, потом второй раз, потом начала гореть крыша дома. И они тушили дом с соседями. И сейчас там, конечно, в печальном состоянии. Они там вернулись в дом, потому что они уезжали на это время. Вернулись в дом, но жить там практически невозможно, потому что там очень много чего надо ремонтировать. Ваш дядя нам рассказал, что вас в больнице очень долго держали. Вам, я Да. так понимаю, вам некуда было пойти. Не, Нет? не было возможности вернуться, и так состояние сложилось, что малышу сделали операцию. Вот ему было 2 месяца, и долго не могли поставить диагноз, и когда поставили в Ахмадете диагноз, пока прооперировали его, и потом держали, пока он окрепнет, чтобы знали, куда нас выпустить, и чтобы понимать, чтобы еще потом наблюдаться. Вот нам через неделю ехать опять наблюдаться. На данный момент пока все вроде бы нормально. Так вот. Пусть малыш будет Да, здоровенький. спасибо Это большое. самое Да. главное. Ой, А вы были в больнице, когда началась война? да. И мы прошли с Богданчиком как раз. Он родился 3 февраля, и 24-го война началась. И мы были в больнице, и он был в реанимации сначала. Я была в палате в реанимации, а потом уже, когда нас выписали в палату, мы бегали в убежище в больнице с ним вдвоем. Он маленький был, он родился кило 190. И когда вот это мы бегали в бункера, прятались, он даже не был 2 килограмма. Маленький, он температуру не держал, постоянно надо было его в 2 одеяла укутывать, и чтобы он не замерз. И потом то ли стресс, то ли все опять, он попал в реанимацию. И стреляли, бомбили, очень страшно. И я всегда была рядом. Потом уже, когда попал 3-й раз в реанимацию, уже очень в критическом состоянии, и нас в другую больницу перевели, вот этот Ахмадет, и уже сделали операцию. Страшно, потому что каждый день вот эта бомбежка, а ребенок под капельницей или под аппаратом лежит, и не знаешь, хватать его, не хватать, куда бежать, потому что далеко не убежишь. Он, ну, вот так вот. Аппаратом Да, постоянно только кто-то под жил. аппаратом был, да, очень все было печально. А как в больнице вообще, вы много времени провели в убежище?
в самом убежище. Ну вот вы как часто Мы спускались, как медперсонал нам говорил. То есть мы могли просидеть от 4 до 6 часов, допустим, могли посидеть 2 часа. Это в убежище все равно холодно, там как Но бы вас не при сидели. каждой сирене вас При просили каждой спускаться. сирене, да, мы же были на 3-м этаже, малыш на 1-м. Но нас быстро спускали в 0-й этаж и просили сидеть максимально, пока медперсонал не скажет отбой. То есть была это на левом берегу, там больница, и как бы мы слушались всегда. Да. В больнице было и свет, ну, как-то выключали свет. Но у них там были генераторы, потому что дети в реанимации под аппаратами не могли так выключить. Свет иногда пропадал. Но все меры предохранения, то есть заклеивали мы окна, все, придерживались свет, то есть тушили вечером. Ну, очень себя тихо все вели. А еда, вода? С едой были потом перебои и проблемы, потому что с крана где-то попал снаряд на районе, и вода очень ржавая была вообще. А перед этим смесь мы готовили, то есть кипятили в чайнике, и то есть не боялись. А потом нам сказали, с крана не пить и даже не умываться. Нам привозили, волонтеры привозили воду, питание тоже. Если кухня нам доставляли еду не могла, то мы, полевая кухня, готовили, сам медперсонал нам, то есть все Помогали, сплотились, отзывчивость да, проявили. да, да, очень, даже очень приятно, что все сплотились и все так хорошо было. В Ахмадете, когда мы лежали, то все меры были предосторожности, но нас не спускали в бункер. Мы были на 4-м этаже, и малыш был после операции, там трубочек столько всего в это, ну, то есть там нет. И когда вот на Лукьяновке, вот последний вот это попал снаряд, то очень страшно было, потому что это очень рядом пролетело. И Содрогала, наверное. да, я как раз стояла возле малыша, возле его кювезика, и это очень страшно, потому что я реально понимаю, я не могу его забрать. Ну, просто стояла, как мама его вот так хватила сверху, и все. И понимаю, что мы вдвоем. Ну, все хорошо. Это слава богу. Да. Слава богу. Да. На данный момент в Киеве более-менее Более-менее, безопасно. да, сирены вот воют по 3-4 раза на день, но как-то это все, мы стараемся далеко не уходить от дома, чтобы с малышом, и как бы где-то у нас на районе есть убежище, где можно скрыться. Все, мне надоело лежать, да, сейчас пойдем гулять. Что такое? Спасибо вам большое за помощь, за отзывчивость, Мы очень что рады помогаете. с вами познакомиться. Спасибо. Мы надеемся, что дальше все будет лучше. Да, и в Бородянку очень хотим вернуться в Бородянку. Не знаю, сейчас ставят там домики на стадионе. Ставят домики на стадионе. Помощь какая-то приходит от волонтеров, все помогают в Бородянке. Ну, очень мама в морально подавленном состоянии, поэтому, ну, тяжеловато пока вернуться в Бородянку. Как бы ждем, как все наладится. Все. Да, не Всё? будем мешать. Да? Малыш, Все? малыш. Малыш, да. Если нужна какая-то помощь, обязательно обращайтесь. Мы чем Хорошо. сможем, поможем. Поэтому звоните, не стесняйтесь. Хорошо, спасибо огромное Всё. за отзывчивость. У нас малосемейка, там 18 квадратов, и то есть кроватку мы не ставим. Я сплю с малышом на одной кровати, а дочка с мамой на другой кровати, поэтому вот так мы пока. Дай Бог, чтобы в Исправляемся. ближайшее время у вас все стало. Да, все. Хотя бы как раньше, а то и лучше. Да, спасибо большое. Тримай мене міцно одно. Следующим нашим героем стал Виталий Иванович. Он вел подробный дневник происходящего и показал его нам. Я Артеменко Віталій Іванович, 67 років. Проживаю в Бородянці із 1977 року. Попав сюди після направлення з інституту на Бородянський ескаваторний завод, майстром, цех металоконструкцій. Ну, дожилися до війни з братським народом з Росією, яка почалася 24 лютого. И опинились в епіцентрі. Да. 24 лютого ми дізналися, що
бомбили всі аеродроми на Україні, буквально всі. А війська російські тут з'явились десь 27-го, по-моєму, 26-го, 27-го, чітко не припомню. Но цю колону першу зупинила наша територіальна оборона, як мені говорили, 25 хлопців. Спалили її всю. Техніка була забита від центру і до початку до так званих стариків. Це десь кілометрів 4 туди, в сторону Іванкова. А туди направлення на Макаров. Я там в своїх щоденнику писав. Допустим, я дивлюся, там щелочка така є, оставив одну жалюсь. От туди я А наблюдав. вона досі і залишилась. Да, я туди наблюдав. Я техніку всю считав, яка йшла вліво, я казав, на круг, вліво на Макаров. І також і на Київ туди вийшло направлення. А туди на Старики, вправо. Там так і розписано. Після того, як розбили цю колону, на мій розсуд, це дозволило нашим бійцям у Гостомелі розбити передові оці десантні війська Росії, які хотіли захватити Гостомель. Задержка, на 2 дні тут задержалася ця вся движуха. І вийшло, що якраз там наша артилерія і наші війська розбили той десант, який прилетів на вертольотах туди. Якби їм вдалося обійти нашу армію, тобто наші війська із боку чи ззаді там в Гостомель, тут же виходить, вискакуєш на трасу, на цю Варшавську, і через годину вже в Гостомель. Це страшне діло було. А тепер прикиньте, 25 хлопців територіальної оборони на якихось джіпіках, 2 чи 3 джіпові, загружені енлавами, розгромили оцю всю банду від центру і до Стариків. На кожному шагу горів танк, або БТР, або машина якась. Ми це все діло чули. Нам по криші тільки лупотіли осколки. Ну це був початок. Це тільки було початок. І люди ринулися виїжджати. Тут із цього дому 353-й. Їх більше виїхало. Це 355-й уцілів, а то 359-й далі. Там жила моя дочка на другому етажі в середньому під'їзді. 44-та квартира. Квартири не лишилось. Нічого немає. Ні віщей, ні квартири. Я накануні, то вона мені позвонила, піди мені, папа там забере деякі речі. Ну, системник, а так я не встиг. Цей літак прилітав, починаючи з 28 числа. Значить, все-таки 27-го встановили цю колону. 28 числа він розбомбив на кругу п'ятиетажні дома. В нього було кожен раз по 2 ракети. 1 числа він розбомбив іще один дом там панельний на кругу, де круг на Варшавській трасі. І один дом тут трошки далі від центру. А 2 числа прилетіло нам. Це було 7 годин 47 хвилин ранку. Перший взрив. Жінка сиділа тут у погребі, отут. Тут все він зараз накритий просто. Ми з сином були у прихожі там. Я вам покажу, якщо зайдете. Це мій майор. Починав службу, на початку війни був сержант. Зараз вже він майор. Саме старший. Я вже перед ним смірно стою. Я лейтенант. Значить, як вийшло? Після того взриву ми зразу упали, я на сина зверху. І через декілька секунд він... Я не знаю скільки, я чув 2 гарно взриви. Чи то нас оглушило, бо всі говорять, що було 4. Я думаю, що вас оглушило. По тому 2 що це було- по 2 ракети в кожний дом. Це, мабуть, так і було, бо і говорять, що було 2 самольоти. 2. А перед тим 1 літав. Летіли вони з тої сторони, з Мозиря. В атаку заходили звідти. Отак робили віраж і атакували звідти. Той дом тоді розвернулися і оцей. Ми вже лежали, але я вже боковим зором так дивився, як над нами літали вікна. Стекло, вікна і двері літали. От така І була. панелі. Ну, да. Це бомби були вакуумні. Там той вакуум заповнювався
цим, що навкруг, от, допустим, жінка тут сиділа, так ляду цю взорвало вгору. І кинуло її туди в сторону. Вона десь ударилася в стіну, полетіло все. Кришу нам вивело із строю на 90%. Так оприділила бригада, яка оцінювала там і знімала ці ушкодження. Воно потім горіло ще днів 3, вигорало. Зразу, ви пойміть, зразу вогня не було. Там десь в одному місці трошки якась квартира горіла, а потім все зайнялося. А там люди були привалені в підвалі сиділи. І вже зайшли вояки ці російські, вони не давали витягувати людей із завалу. Стріляли, всі розбігалися по туди. А не приходили до вас? Ну от по хатам от ходили? Ну, сусіди, як же. знаєте? Приходили? Що говорили? Шукували, провіряли. Тут дивилися, чи шлеї немає від автомата. Пальці дивилися, що нема мозолів. Наколки прошукали там. А телефони? Провіряли. СМС-ки провіряли. Потім потихеньку почав записувати те, що бачив у ту щелочку. Отут стояв кадировський блокпост між цими домами на цьому просвіті. Вони відрізнялися по формі і по мові. Третя хата горіла 2 числа. А вітер був в цю сторону. Знаєте? А далі таке густота нас построїв така, що якби загорілась оця от друга хата, що до цих далі, то вже я Кожна хата просто, у мене переймалася. тут стояла вже сумочка із документами. Я дуже тоді перелякався і просто уїхати не було як. Всі вже уїхали, всі виїхали. Ну, Вони так. вже потім не випускали, так? Ну, звісно, вже все. А коли наші прийшли? Як про це дізнались? Що ж тут Бачили? дізнаємося? Як це було? Розкажіть. Дивіться, як це було, коли ми вже обрадувались. Оці всі бої, оці канонади, в мене описані гарно у щоденнику. От, я вам про які розказувати не буду. Я дивився, наблюдав. Колона туди-сюди, туди-сюди. Я вже запутався. У вас Коли? є щоденник. Коли? 28-го почали уїжджати вони, так? Березня. Березня. Чи лютого? Чую. Після тої контузії легенької, я днів 3 ходив взагалі ніякий, не міг зрозуміти, який день і скільки годин. А я вам скажу чесно, незважаючи на те, що ми були не в епіцентрі, в нас так само всі числа, Перем- місяці, все Я, перемішалося. я зрозумів, що як я не буду записувати, я просто зіб'юся з толку, не буду просто знати, де я знаходжуся і що відбувається. І 28-го колони пішли тільки в одну сторону, туди. Загружені тим барахлом. Тобто вони виходили. Да, вони уходили. Притом колони йшли часами, по півдня їхали. З накраденими речима. На, Як я Б- розумію. на БМП увішані мішками з накраденими речами. Це страшне зрелище. На танках там ще більш-менш так не було нічого. Ну, машини йшли, мабуть, теж загружені, як тентовані, криті, це ясне діло. А от БМПшки, це було наглядно видно. На кожній БМП 5-6, а то й більше бойців сиділо. І оці торби, вони ці торби держать і поїхали. Ну, якщо вони асфальт фотографували по селах, то це ж понятно. В общем, дивіться, 3 дні вони їдуть, я вже зрозумів, що вони вже уматують. На 4-й день, це 31 число, я вже цих колон не бачив, але що вони робили? Приганяють град, ставляють отут перед воротьми і стріляють в сторону Бучі. Отут прямо біля вас ставили. Да, і кіт ще раз загарчав, у мене хата задлетіла. Це страшне діло, коли гради летять через голову практично. Я навіть Постріляв? не знаю. Вистріляв оці 40 цих снарядів, випустив, ракетки, і втік. Що він ждав? Він ждав відповідка, що прийде. Відповідка не прийшла. Ну, щоб прийшла відповідка, прикиньте, що зараз би було. Це ви самі розбомбили ось цей дом, і той, і оці хати, все самі. І десь через деньок ми вже побачили свої. Це була приємна зустріч. Ну то, звісно, ви що? Ми лягали вечором і не знали, встанемо ми рано чи ні. Ні одної ночі, ми молились. Бувало і 1000 разів підряд, коли снаряди тут зривалися. І найголовніше зараз це допомога ЗСУ.
Як це зробити, ви зможете знайти у описі під цим відео. Також дякуємо за ваш перегляд, вашу підписку та ваш лайк. Немає міцно одною